Сьогодні у Мукачеві 25 місцевих обранців зібралися на 50-ту позачергову сесію міської ради, аби прийняти важливе рішення для покращення енергетичної ситуації у громаді. Мукачівська міська рада надала дозвіл на будівництво та розміщення високоманеврених генеруючих потужностей електричної енергії на земельній ділянці комунальної власності. Це рішення було ухвалене після розгляду листа від ТОВ «ТАК Energy Group». Побудувати на території громади генеруючу потужність газотурбінні генератори для виробництва електроенергії потужністю 12,5 МВт. Це забезпечить частково потреби громади в електроенергії. Це, в свою чергу, дасть можливість мінімізувати відключення в місті. Пристрій для електрогенерації дозволить частково покрити потреби громади у споживанні електрики та дозволить значно зменшити тривалість відключень, повідомляє начальник управління міського господарства Олег Казибрід. На даному етапі компанія буде розміщати газові генератори загальною потужністю 12,5 МВт. Це частково перекриє той дефіцит електроенергії, який у нас в місті є. Також депутати внесли зміни до рішення 48-ї сесії Мукачівської міської ради номер 1711, що стосується надання уповноважень Володимиру Будніку на вчинення дій від імені юридичної особи Мукачівська міська рада. Додаємо іще повноваження в сфері того, що він мав право здійснювати реєстраційні дії, які стосуються реєстрації речових прав на нерухоме майно. Це для більш оперативної роботи і реєстрації тих рішень, які ви приймаєте. Депутати одноголосно проголосували за всі пункти порядку денного, що були винесені на розгляд. Вже в кінці серпня місцеві обранці зберуться на чергову сесію, аби прийняти важливі для міста питання.